Стихійні сміттєзвалища досі залишаються майже нездоланою проблемою, кажуть хмельницькі комунальники. І способів боротьби з ними фактично немає. Витрачається і час, і гроші платників податків на прибирання кучугур сміття, яких могло би і не бути. Кількість сміттєзвалищ показує культуру наших людей, які мають і в них є обов'язок громадян, як громадян самим вивозити це сміття. Але вони просто собі зробили місця, куди вони вивозять, і комунальними службами просто вимушені виїжджати і прибирати своїми силами. Іншого виходу просто немає. Штраф за несанкціоноване викидання сміття становить приблизно від 300 до 1400 гривень. Але зловити правопорушників на місці фактично неможливо. Особливо ж напруженими робочі дні стають напередодні та після Великодня, бідкаються комунальники. В такі свята ми звертаємо більшу увагу, тому що люди приходять пом'янути своїх родичів. Звичайно, вони підчищають на своїх могилах, і ми тоді більше звертаємо увагу і вивозимо це сміття, його в цей період завжди набагато більше. Та скільки не прибирай, ймовірно, стихійні сміттєзвалища перестануть існувати тоді, коли лад наведемо в голові. Кирило Фільчаков, Володимир Паламар для інформаційного випуску.